Отже, доброго дня усім. Сьогодні у нас п'ята лекція аналітичне моделювання паралельних систем. І розпочнемо з того, що розберемося з певними базовими фактами. Послідовний алгоритм, як правило, оцінюється з точки зору його часу виконання, вираженого як функція від розміру його виведення. Час виконання паралельного алгоритму залежить не тільки від розміру вхідних даних, але від кількості використовуваних елементів обробки та їх відносних обчислень та міжпроцесових швидкостей зв'язку. Отже, паралельний алгоритм неможливо оцінити окремо від паралельної архітектури без втрати деякої точності. Паралельна система – це поєднання алгоритму та паралельної архітектури, на якій він реалізований. У цій главі ми вивчимо різні показники для оцінки працездатності паралельних систем. Ряд мір продуктивності інтуїтивно зрозумілий, мабуть, найпростішим з них є час настінного годинника, необхідний для вирішення заданої задачі на заданій паралельній платформі. Однак, як ми бачимо, жодна цифра заслуг такого характеру не може бути екстрапольована та інші проблеми, екземпляри чи більші конфігурації машин. Інші інтуїтивні заходи кількісно оцінюють користь паралелізму, тобто наскільки швидко паралельна програма працює відносно серійної програми. Однак ця характеристика має інші недоліки, крім вище зазначених. Наприклад, який вплив має використання більшого послідовного алгоритму, який піддається паралельній обробці. З цієї причини часто подібні складні заходи для екстраполяції продуктивності у більшій конфігурації машин мають проблеми. Маючи на увазі ці цілі, у цій главі ми зосередимо увагу на показниках кількісної оцінки ефективності паралельних програм. Використовуючи вдвічі більше апаратних ресурсів, можна очікувати, що програма запуститься вдвічі швидше. Однак у типових паралельних програмах трапляється таке рідко через різноманітні затрати ресурсів, пов'язані з паралелізмом. Тож некількісне визначення цих затрат ресурсів є критично важливим для розуміння роботи паралельної програми. Типовий профіль виконання паралельної програми проілюстрований на рисунку на слайді. Окрім виконання істотних обчислень, тобто обчислень, які б виконувала послідовна програма для вирішення одного і того ж проблемного екземпляра, паралельна програма також може витрачати час на міжпроцесовий зв'язок, простої та надмірні обчислення, які не виконуються з допомогою послідовного формулювання. Будь-яка нетривіальна паралельна система вимагає, щоб елементи взаємодіяли та передавали дані, наприклад, проміжні результати. Час, витрачений на обмін даними між елементами обробки, зазвичай є найважливішим джерелом паралельної обробки. Елементи обробки в паралельній системі можуть перебувати у холостому ході або постоювати через велику кількість причин, наприклад, як дисбаланс, навантаження, синхронізація та наявність послідовних компонентів у програмі. В багатьох паралельних додатках, наприклад, коли генерація завдань динамічна, неможливо передбачити розмір підзадач, призначених різним елементам обробки. Отже, проблема не може бути розподілена статично між елементами обробки при збереженні рівномірного навантаження. Якщо різні елементи обробки мають різне навантаження, деякі елементи можуть простоювати протягом певного часу, коли інші працюють над проблемою. У деяких паралельних програмах елементи обробки повинні синхронізуватися в певних точках під час паралельного виконання програми. Якщо всі елементи обробки не готові одночасно до синхронізації, то ті, що готові раніше, будуть простоювати, поки не будуть готові всі інші. Частина алгоритму можуть бути такими, що не паралелізуються, дозволяючи працювати лише одному елементу обробки. Поки один елемент обробки працює над послідовною частиною, всі інші елементи обробки повинні чекати. Найшвидший відомий послідовий алгоритм проблеми може бути важким або неможливим для розпаралелення, що змушує нас використовувати паралельний алгоритм, заснований на біднішому, але легко розпаралельованому, тобто на тому, що має вищий ступінь однаковості послідовному алгоритмі. Різниця в обчисленнях, що виконуються паралельною програмою та найкращою послідовною програмою, полягає в надлишкових накладних витратах на обчислення, понесених паралельною програмою. Паралельний алгоритм, заснований на найкращому послідовному алгоритмі, все одно може виконувати більше супутних обчислень, ніж послідовний алгоритм.
Прикладом такого обчислення є алгоритм швидкого перетворення Фур'є. У його послідовній версії результати певних обчислень можуть бути використані повторно. Однак у паралельній версії ці результати не можна використовувати повторно, оскільки вони генеруються різними елементами обробки. Тому деякі обчислення виконуються кілька разів для різних елементів обробки. Оскільки різні паралельні алгоритми для вирішення однієї тієї ж проблеми спричиняють різні накладні витрати, важливо кількісно визначати ці витрати з метою встановлення показника гідності кожного алгоритму. Важливо досліджувати ефективність паралельних програм з метою визначення найкращого алгоритму, оцінки апаратних платформ та вивчення переваг від паралелізму. На основі бажаного результату аналізу ефективності було використано ряд показників. Послідовний час виконання програми – це час, що минув між початком і кінцем її виконання на послідовному комп'ютері. Паралельний час програми – це час, що проходить з моменту паралельного обчислення до моменту, коли останній обробний елемент закінчує виконання. Ми позначимо послідовний час TS або Serial Time з англійської, а паралельний час за допомогою TP, тобто T-паралельний. Накладні витрати, понесені паралельною програмою, інкапсулюються в єдиний вираз, який називається функцією накладних витрат. Ми визначаємо загальновиробничу функцію або загальні накладні витрати паралельної системи як загальний час, витрачений колективно на всі елементи обробки, понад той, який вимагає найшвидший відомий послідовний алгоритм для вирішення однієї чи тієї задачі на одному елементі обробки. Позначимо службову функцію паралельної системи символом TO. Загальний час, витрачений на вирішення проблеми, підсумований за всіма елементами, становить P помножити на TP мінус TS. Одиниці TS цього часу витрачаються на виконання корисної роботи, а решта – накладні витрати. Отже, функція накладних витрат TO задається цією формулою, що ми бачимо на слайді. Оцінюючи паралельну систему, нас часто цікавить, наскільки приріст продуктивності досягається паралелізацією даного додатку над послідовною реалізацією. Прискорення – це показник, який фіксує відносну користь від паралельного вирішення проблеми. Він визначається як відношення часу, необхідного для вирішення проблеми на одному елементі обробки, до часу, необхідного для вирішення тієї ж проблеми на паралельному комп'ютері з P-ідентичними елементами обробки. Ми будемо позначати прискорення символом S. Приклад додавання N чисел за допомогою N елементів обробки. Розглянемо проблему додавання N чисел за допомогою N елементів обробки. Спочатку кожному елементу обробки присвоюється одне із доданих чисел, а в кінці обчислення один з оброблюваних елементів зберігає суму всіх чисел. Припускаючи, що n дорівнює 2, ми можемо виконати цю операцію з кроком логарифм n шляхом розповсюдження часткових підсумків логічного двійкового дерева елементів обробки. Другий малюнок ілюструє процедуру для n дорівнює 16. Елементи обробки позначені від 0 до 15, аналогічно 16 чисел, які слід додати, позначені від 0 до 15. Сума чисел із послідовними мітками від і до йоти позначається як сума і до йоти. Кожен крок, показаний на рисунку 2, складається з одного додавання та передачі одного слова. Додавання може бути виконане за деякий постійний час, скажімо TC, а передача одного слова може бути виконана за час TS плюс TV. Тому операції додавання та зв'язку займають постійну кількість часу. Тому можна сказати, що оскільки проблему можна вирішити за t та n часу, на одному елементі обробки її пришвидшення становить теж t та n ділиться на логарифм n. І час в такому випадку буде дорівнювати t та логарифм n. Для даної проблеми може бути доступно більше одного послідовного алгоритму, але всі вони можуть бути неоднаково придатними для розпаралелювання. Коли використовується послідовний комп'ютер,
природно використовувати послідовний алгоритм, який вирішує проблему за найменший проміжок часу. Враховуючи паралельний алгоритм, справедливо судити про його ефективність щодо найшвидшого послідовного алгоритму для вирішення однієї тієї ж задачі на одному елементі обробки. Іноді асимптотично найшвидший послідовний алгоритм вирішення проблеми невідомий, або час його виконання має велику константу, що робить його недоцільним у реалізації. У таких випадках ми сприймаємо найшвидший відомий алгоритм, який був би практичним вибором для послідовного комп'ютера, щоб бути найкращим послідовним алгоритмом. Ми порівнюємо продуктивність паралельного алгоритму для розв'язання задачі з найкращим послідовним алгоритмом для розв'язання тієї ж задачі. Ми формально визначаємо прискорення S як відношення послідовного виконання найкращого алгоритм для вирішення задачі, затраченого паралельним алгоритмом на вирішення тієї ж проблеми на P елементах обробки. Прийнято, що P елементи обробки, використовувані паралельним алгоритмом, ідентичні тому, що використовуються послідовним алгоритмом. Далі ми проговоримо про суперлінійне прискорення. Теоретично, прискорення ніколи не може перевищувати кількість елементів обробки P. Якщо найкращий послідовний алгоритм займає TS одиниць часу для вирішення даної задачі, то на одному елементі обробки, то прискорення P можна отримати на P елементах обробки, якщо жоден з елементів обробки не втрачає більше часу, ніж TS, що ділиться на P. Прискорення більше P можливо лише в тому випадку, коли кожен оброблюваний елемент витрачає менше часу, ніж TS, що ділиться на P, на вирішення проблеми. У цьому випадку один обробний елемент може емулювати P обробних елементів та вирішити проблему менше, ніж за T одиниць часу. Це суперечність, оскільки прискорення за визначенням обчислюється щодо найкращого послідовного алгоритму. І якщо TS – це послідовний час виконання алгоритму, то проблему неможливо вирішити менше, ніж за TS на одному елементі. На практиці інколи спостерігається прискорення більше P, явище якраз відоме як суперлінійне прискорення. Зазвичай це трапляється, коли робота, виконувана послідовним алгоритмом, перевищує паралельне формулювання або через апаратні особливості, які ставлять послідовну реалізацію в невигідний стан. Наприклад, дані для проблеми можуть бути занадто великими, щоб вміститися в кеш-пам'яті одного елемента обробки, тим самим погіршуючи його продуктивність через використання повільних елементів пам'яті. Але при розподілі між кількома елементами такої обробки, таких самих, розподіли даних були б достатньо малі, щоб вміститися в кешах відповідних елементів обробки. Але це лише приклад, зазвичай надлінійним прискоренням нехтується це надлінійне прискорення через ієрархічну пам'ять. Якщо комусь цікаво розібратися з таким випадком детальніше, то на курсі варто розглянути приклади 5.3 і 5.4. Ми будемо йти далі. Тільки ідеальна система, що містить P елементів обробки, може забезпечити присвідчення рівне P. На практиці ідеальної поведінки не досягається, оскільки, виконуючи паралельний алгоритм, елементи обробки не можуть приділяти 100% свого часу на обчислення алгоритму. Частина часу, необхідного елементам обробки для обчислення суми n чисел, витрачається на холостий хід, тобто на спілкування між елементами у реальних системах. Ефективність – це міра частки часу, протягом якого корисно застосовується елемент обробки. В ідеальній паралельній системі пришвидшення дорівнює P, а ефективність дорівнює одиниці. На практиці пришвидшення завжди менше P, а ефективність від 0 до 1, залежно від ефективності, з якої використовуються елементи обробки. І, як відомо, з фізики не існує системи, де коефіцієнт корисної дії, а в даному випадку ефективність, дорівнює 100. Така система неможлива. Ефективність ми будемо позначати символом E. І математично воно позначається як відношення прискорення до кількості елементів обробки, тобто S на P. Ми визначаємо вартість розв'язання задачі в паралельній системі як добуток паралельного виконання кількості використовуваних елементів обробки. Вартість відображає суму часу, який витрачає кожен оброблюваний елемент на вирішення проблеми.
Ефективність також може бути виражена як відношення часу виконання найшвидше відомого послідовного алгоритму до вартості розв'язання тієї самої задачі на P елементах обробки. Вартість вирішення задачі на одному елементі обробки – це час виконання найшвидшого відомого послідовного алгоритму. Кажуть, що паралельна система є оптимальною з точки зору витрат, якщо вартість розв'язання задачі на паралельному комп'ютері має такий самий асимптотичний ріст з точки зору тета, як функція вхідного розміру, як найшвидший відомий послідовний алгоритм на одному елементі обробки. Оскільки ефективність – це відношення послідовної вартості для паралельної вартості, оптимальна за вартістю паралельна система має ефективність тета 1. Вартості іноді називають роботою чи процесом. Оптимальна за вартістю система також відома як P, що множиться на TP, тобто оптимальна система. Алгоритм, наведений у прикладі для додавання N чисел за допомогою N елементів обробки, має добуток часу процесора тета, що множиться на N логарифм N. Оскільки послідовний час виконання цієї операції тета N, алгоритм не є оптимальним з точки зору витрат. Алгоритм, обговорений у прикладі раніше, використовує стільки елементів обробки, скільки є вводів даних, що є надмірним з точки зору кількості елементів обробки. На практиці ми призначаємо більші фрагменти вхідних даних елементам обробки. Це відповідає збільшенню деталізації обчислень на елементах обробки. Використання меншої за максимально можливу кількість цих елементів для виконання паралельного алгоритму називається зменшенням паралельної системи з точки зору кількості цих елементів, що виконують певні процеси. Наївний спосіб зменшити паралельну систему – це зробити паралельний алгоритм для одного вхідного елемента на кожен елемент обробки, а потім використовувати меншу кількість елементів обробки для імітації великої кількості цих елементів. Якщо є n виходів і лише p елементів обробки, то p має бути менше n. Ми можемо використовувати паралельний алгоритм, розроблений для n елементів обробки, припускаючи, що n віртуальних елементів обробки є, і маючи кожен з p фізичних елементів обробки, що імітує n, що ділиться на p елементів віртуальної обробки. Недоліком цього наївного методу збільшення обчисленої деталізації є те, що якщо паралельна система для початку не є оптимальною з точки зору витрат, вона все одно може не бути оптимальною за вартістю після збільшення деталізації обчислень. Це проілюстровано на наступному прикладі з додавання n чисел. Розглянемо проблему додавання n чисел та p елементів обробки таких, що n менше p і обидва n і p є двійками в певному степені. Ми використовуємо той самий алгоритм, що в прикладі першому, який ми розглядали з додаванням чисел. І моделюємо n обробних елементів на p обробних елементах. Етапи, що ведуть до рішення, показані на слайді, для n дорівнює 16 та p дорівнює 4. Віртуальний елемент обробки i моделюється фізичним елементом обробки, позначеним i і мод p. Додані числа розподіляються аналогічно. Перший журнал p кроків журналу n кроків оригінального алгоритму моделюється в кроках p журналу на p елементах обробки. На інших етапах комунікація не потрібна, оскільки елементи обробки, що взаємодіють в оригінальному алгоритмі, моделюються тим самим елементом обробки. Отже, інші числа додаються локально. Алгоритм займає тета n поділити на p логарифм p часу на етапах, які вимагають зв'язку, після чого в одного елемента обробки залишається n, що ділиться на p цифр для додавання, займаючи час тета від n, що ділиться на p. Таким чином, загальний час паралельного виконання цієї системи становить тета n, що ділиться на p логарифм p. І отже, вартість його становить тета n логарифм p, що асимптотично перевищує потрібну вартість тета дорівнює n послідовного додавання n чисел. Тому паралельна система не є
оптимальною з точки зору витрат. Альтернативний метод N, додавання N чисел за допомогою P-обробних елементів прорисовано на слайді, також для N дорівнює 16 і P дорівнює 4. На першому кроці цього алгоритму кожен елемент обробки локально додає свої NP числа за час тета, що ділить N, що ділиться на P. Тепер проблема зводиться до додавання P часткових сум на P-обробних елементах, що можна зобразити за час тета логарифм P. Паралельне виконання цього алгоритму має наступний вираз. А його вартість тета N плюс P логарифм P, поки вартість становить тета N, що збігається із послідовним часом виконання, отже ця паралельна система є оптимальною з точки зору вартості. Ці прості приклади демонструють, що спосіб, яким обчислення маркуються на конкретні елементи обробки, може визначити, чи паралельна система є економічно оптимальною. Однак, варто зауважити, що ми не можемо зробити всі системи, які не є оптимальними за вартістю, оптимальними за рахунок зменшення кількості обробних елементів. Ваш мікрофон вимкнений. Ваш мікрофон увімкнено. Дуже часто програми розробляються та перевіряються на менші проблеми з меншою кількістю елементів обробки. Однак справжні проблеми, які мають вирішити ці програми, набагато більші. Машини містять більшу кількість елементів обробки. Тоді як розробка коду спрощується за допомогою зменшених версій машини та проблем, їх продуктивність та правильність цих програм набагато складніше встановити на основі зменшених систем. Далі ми дослідимо методи оцінки масштабованості паралельних програм за допомогою аналітичних інструментів. Ефективність паралельної програми можна записати так. Використовуючи вираз для паралельних накладних витрат, ми можемо приписати вираз наступним чином. Тоді загальна функція накладних витрат ТО – це зростаюча функція від P. Це тому, що кожна програма повинна містити деякий послідовний компонент. Якщо цей послідовний компонент програми займає час ТС, тобто Т послідовне, то протягом цього часу всі інші елементи обробки повинні не працювати. Це відповідає загальній накладній функції P-1 помножити на P-1 помножити на Т рівне. Отже, загальна функція ТО зростає принаймні лінійно з P. Крім того, завдяки зв'язку холостому ходу та надмірним обчисленням, ця функція може зростати надлінійно за кількістю елементів обробки. Рівняння 2 дає нам кілька цікавих уявлень про масштабування паралельних систем. По-перше, для заданого розміру проблеми, оскільки ми збільшуємо кількість елементів обробки, Т0 збільшується. За такого сценарію з рівняння 2 видно, що загальна ефективність паралельної програми знижується. Це характеристика зменшення ефективності з збільшенням кількості обробних елементів для даного розміру є загальною проблемою для всіх паралельних програм. Розглянемо проблему додавання N чисел на P-обробних елементів. Для ілюстрації фактичних прискорень ми тут працюємо з константами, а не з асимптотикою. Якщо взяти одиницю часу для додавання двох чисел, перша фаза, локальні підсумовування, алгоритму займає приблизно N поділити на P часу. Друга фаза включає кроки журналу P і передачу додавань та додавання на кожному кроці. Якщо одинарне спілкування також займає одиницю часу, час для цієї фази становить 2 логарифм P. Тому якщо ми можемо отримати паралельний час, тому ми можемо отримати той паралельний час пришвидшення та ефективність як у вигляді наступних формул. Ці вираси можна використовувати для обчислення прискорення та ефективності будь-якої пари N та P. На рисунку першому показано криві S проти P для кількох різних значень N та P. У таблиці наведено відповідні показники ефективності. Рисунок та таблиці ілюструють, що прискорення має тенденцію до насичення, а ефективність падає як наслідок закону Амдала.
Крім того, більший екземпляр тієї самої проблеми дає вищу швидкість та ефективність для тієї ж кількості обробних елементів. Хоча як швидкість, так і ефективність продовжують падати зі збільшенням кількості елементів обробки. Дослідимо ефект збільшення розміру задачі, зберігаючи кількість елементів обробки постійним. Ми знаємо, що загальна накладна функція T0 є функцією розміру задачі TS, так і кількості обробних елементів P. У багатьох випадках TO зростає підлінійно щодо TS. У таких випадках ми можемо побачити, що ефективність зростає, якщо збільшити розмір проблеми, підтримуючи постійну кількість елементів обробки. Так, для таких алгоритмів повинна бути можливість зберігати ефективність фіксованою, збільшуючи одночасно розмір проблеми та кількість тих елементів. Приклад у таблиці свідчить про ефективність додавання 64 чисел за допомогою 4 обробних елементів і що це становить 0,8. Якщо кількість елементів обробки збільшити до 8 і розмір задачі збільшити до 192 чисел, ефективність залишається 0,8. Збільшення P до 16 та N до 512 приводить до цієї ж ефективності. Ця здатність підтримувати ефективність при фіксованому значенні за рахунок одночасного збільшення кількості елементів обробки та розміру проблеми проявляється у багатьох паралельних системах. Ми називаємо такі системи масштабованими паралельними системами. Масштабованість паралельної системи є мірою її здатності збільшувати прискорення пропорційно кількості елементів обробки. Він відображає здатність паралельної системи ефективно використовувати зростаючі ресурси обробки. Ми підсумовуємо обговорення у сказаному вище з наступними двома спостереженнями. Для даного розміру проблеми, коли ми збільшуємо кількість елементів обробки, загальна ефективність паралельної системи знижується. Це явище є спільним для всіх паралельних систем. І у багатьох випадках ефективність паралельної системи зростає, якщо збільшувати розмір задачі, зберігаючи незмінну кількість елементів обробки. Ці два явища проілюстровані на рисунках А та Б відповідно. Виходячи з цих двох спостережень, ми визначаємо масштабовану паралельну систему як таку, в якій ефективність може підтримуватися незмінною в міру збільшення кількістю почислюваних елементів за умови збільшення розміру проблеми. Корисно визначити швидкість, з якою розмір проблеми повинен збільшуватися відносно кількості елементів обробки, щоб забезпечити ефективність на фіксованому рівні. Для різних паралельних систем розмір проблеми повинен збільшуватися з різною швидкістю, щоб підтримувати цю фіксовану ефективність при збільшенні елементів обробки. Ця швидкість визначає ступінь масштабованості паралельної системи. Як ми покажемо, найнижчий темп є більш бажаним, ніж вищий темп зростання розміру проблеми. Давайте тепер дослідимо метрики для кількісного визначення ступеня масштабованості системи. Однак, перш ніж це зробити, ми повинні точно визначити поняття розміру проблеми. Послідовне визначення розміру або величини проблеми повинно бути таким, щоб незалежно від проблеми, подвоєння розміру проблеми завжди означало виконання подвійного обсягу обчислення. Тому ми вирішили виразити розмір проблеми через загальну кількість основних операцій, необхідних для вирішення проблем. Згідно з цим визначенням, розмір задачі становить тета N3 для множення N помножити на n матриці, тобто n на n матриці при умові звичайного алгоритму, та тета n2 для додавання матриці n, що множиться на n, двовимірної матриці в випадку додавання і тривимірної матриці в випадку множення. Для того, щоб зберегти його унікальним для даної проблеми цей час, ми визначаємо розмір проблеми як кількість основних кроків обчислення в найкращому послідовному алгоритмі вирішення проблеми на одному елементі обробки. Оскільки функція визначається з точки зору послідовності часової складності,
Розмір задачі є функцією від розміру вхідних даних. Символ, який ми використаємо для позначення розміру проблеми, буде англійська буква W. В решті цього розділу ми пропускаємо, що для виконання одного базового етапу обчислення алгоритму потрібна одиниця часу. Це припущення не впливає на аналіз будь-якої паралельної системи, оскільки інші константи пов'язані з апаратним забезпеченням, такі як час запуску повідомлення, час передачі слова та час переходу, можуть бути нормалізовані щодо часу, зайнятого базовим обчисленням кроку. З цим припущенням розмір задачі W дорівнює послідовному часу виконання TS, найшвидше відомо алгоритму вирішення проблеми на послідовному комп'ютері. Час паралельного виконання може бути виражений як функція розміру проблеми, накладних витрат та кількості елементів обробки. Ми можемо записати паралельний час прискорення та ефективність у вигляді наступних рівнянь. Урівняння ефективності, якщо розмір є постійним, а P збільшується, ефективність зменшується, оскільки сумарні накладні витрати T0 збільшуються разом з P. Якщо W збільшити, зберігаючи фіксовану кількість елементів обробки, то для масштабованих паралельних систем ефективність зростає. Це пояснюється тим, що T0 зростає повільніше, ніж T та W за фіксованого P. Для цих паралельних систем ефективність може підтримуватися на бажаному значенні від 0 до 1. Для збільшення P за умови збільшення W також. Для різних паралельних систем W необхідно збільшувати з різною швидкістю по відношенню до P, тобто збільшувати розмір проблеми разом з P, щоб підтримувати фіксовану ефективність. Наприклад, у деяких випадках розмір проблеми може знадобитися, щоб він зростав як експоненціальна функція від P, щоб уникнення зниження ефективності при збільшенні P. Такі паралельні системи погано масштабуються. Причина полягає в тому, що для цих паралельних систем важко отримати хороші прискорення для великої кількості елементів обробки, якщо розмір проблеми не є величезним. З іншого боку, якщо розмір проблеми має рости лише лінійно відносно P, то паралельна система дуже легко масштабується. Це тому, що він може легко забезпечити прискорення пропорційній кількості елементів обробки для розумних розмірів проблем. Для масштабованих паралельних систем ефективність може підтримуватися на фіксованому значенні від 0 до 1. Якщо відношення T0, що ділиться на V, у ефективності підтримується на постійному рівні. Для бажаного значення ефективності M ми виведемо наступний вираз розміру проблем, який зображений на слайді. І нехай K дорівнює E, що ділиться на одиницю мінус E, це буде константа залежності від ефективності, яку слід підтримувати. Оскільки TO є функцією від розміру проблеми і P, тобто кількості обробних елементів, тепер вже K можна переписати як V, що дорівнює K помножити на TO від розміру задачі і кількості елементів обробки. Нового рівняння розмір задачі зазвичай можна отримати як функцію від P алгебраїчними маніпуляціями. Ця функція диктує швидкість росту W, необхідну для підтримання ефективності, зафіксованої із збільшенням P. Цю функцію ми називаємо функцією ізоефективності паралельної системи. Функція ізоефективності визначає легкість, з якою паралельна система може підтримувати постійну ефективність і, отже, досягати прискорення, що збільшується пропорційно до кількості елементів обробки. Невелика функція ізоефективності означає, що на великих приростів розміру задачі достатньо для ефективного використання все більшої кількості елементів обробки, що вказує на те, що паралельна система є високомасштабованою. Однак велика функція ізоефективності вказує на погано масштабовану паралельну систему.
функції з ефективності не існує для паралельних систем, що не піддаються масштабуванню, оскільки в таких системах ефективність не може підтримуватися на будь-якому постійному значенні, оскільки P зростає незалежно від того, як швидко збільшується розмір проблеми. Для більш детального ознайомлення з функцією з ефективності раджу переглянути приклади 5.14 і 5.15 на дистанційному курсі. Раніше в лекції ми говорили, що паралельна система є оптимальною з точки зору витрат, якщо добуток кількості елементів обробки та паралельного часу виконання пропорційний часу виконання найшвидшого відомого послідовного алгоритму на одному елементі обробки. Іншими словами, паралельна система є економічно оптимальною тоді і лише тоді, коли справджується наступна рівність. Підставивши отриману рівність у формулу для часу паралельного виконання, ми отримуємо наступне. Останні два рівняння свідчать про те, що паралельна система є оптимальною з точки зору витрат тоді і лише тоді, коли її накладні функції не асимптотично перевищують розмір проблеми. Це дуже схоже на умову задану розміру проблеми для підтримання фіксованої ефективності при збільшенні кількості елементів обробки у паралельній системі. Якщо це рівняння дає функцію із ефективності F від P, то з останнього відношення випливає, що співвідношення W дорівнює WF від P повинні бути задоволені, щоб забезпечити оптимальність витрат паралельної системи при її масштабуванні. В кінцевому результаті, при закінченні всіх перетворень, ми отримуємо наступну формулу розміру проблеми з врахуванням коефіцієнту k. Нижня межа функції ізоефективності. Як говорилося, що найменша функція ізоефективності вказує на вищу масштабованість. Відповідно, ідеально масштабована паралельна система повинна мати мінімально можливу функцію ізоефективності. Для задачі, що складається з W-одиниці роботи, можна використовувати не більше W-елементів обробки з оптимальною вартістю. Додаткові елементи обробки простою, тому якщо розмір проблеми зростається швидкістю повільніше, ніж θ від P, як число елементів обробки збільшується, то кількість тих елементів обробки в кінцевому рахунку може перевищити W. Навіть для ідеальної паралельної системи без зв'язку або інших накладних витрат ефективність паде, оскільки обробні елементи, додані понад P дорівнює V, будуть простоювати. Таким чином, асимптотично розмір проблеми повинен збільшуватися щонайменше так швидко, як θP, щоб підтримувати фіксовану ефективність. Отже, омега від P – асимптотична нижня межа функції ізоефективності. Звідси впливає, що функція ізоефективності ідеально масштабованої системи є θ від P. Нижня межа омега від P накладається на функцію ізоефективності паралельної системи кількістю операцій, які можна виконувати одночасно. Максимальна кількість завдань, які можуть виконуватися одночасно в будь-який час за паралельним алгоритмом, називається ступенем її паралельності. Ступінь паралельності або одночасності – це міра кількості операцій, які алгоритм може виконувати паралельно для задачі розміру W. Це не залежить від паралельної архітектури. Якщо це від W, це ступінь одночасності паралельного алгоритму, то для задачі розміру W не більше CV елементів обробки можуть бути ефективно використані. Нас часто цікавить, як швидко можна вирішити задачу, або який мінімально можливий час виконання паралельного алгоритму за умови, що кількість елементів обробки не є обмеженням. Коли ми збільшимо кількість елементів обробки для заданого розміру задачі, або паралельне виконання продовжує зменшуватися і асимптотично наближатися до мінімального значення, або воно починає зростати після досягнення мінімального значення, кількість елементів обробки для таких ТП мінімальна і буде мінімальним часом виконання.
мінімально оптимальним часом виконання називають час, за який певний алгоритм працює мінімально можливий час без втрати ефективності. В різних типах паралельних систем може бути так, що мінімальний час буде асимптотично більшим від мінімально оптимального часу і навпаки. Значення таких відношень залежить від конкретної паралельної системи. На даний момент ми вивчили набір інструментів для кількісної оцінки продуктивності та масштабованості алгоритму. Тепер давайте проілюструємо використання цих інструментів для оцінки набору паралельних програм для вирішення даної задачі. Розглянемо задачу сортування списку N чисел. Найшвидші серійні програми для цієї задачі запускаються за час T та N логарифм N. Давайте розглянемо 4 різні паралельні алгоритми A1, A2, A3 та A4 для сортування заданого списку. Паралельне виконання 4 алгоритмів, а також кількість елементів обробки, які вони можуть використовувати, наведено в таблиці. Мета цієї вправи визначити, який із цих 4 алгоритмів є найкращим. Можливо, найпростіша метрика, тобто швидкість алгоритму з найнижчим часом ТП є найкращим. За цією метрикою найкращий алгоритм А1, за ним слідують А3, А4 та А2. Це також відображається в тому, що прискорення набору алгоритмів також в такому порядку. Однак у практичних ситуаціях ми рідко матимемо n в квадраті елементів обробки, як того вимагає алгоритм А1. Більш того, використання ресурсів є важливим аспектом розробки практичних програм. Потрібно дивитися на ефективність кожного з цих алгоритмів, де показник оцінювання алгоритму розкриває різко іншу картину. Алгоритми А2 та А4 найкращі, за ними йдуть А3 та А1. В останньому ряду таблиці представлено вартість 4 алгоритмів. З цього ряду видно, що витрати на алгоритми А1 і А3 набагато вищі, ніж послідовне виконання N логарифм N. Тому жоден з цих алгоритмів не є оптимальним за затратами ресурсів. Однак алгоритми А2 і А4 мають оптимальні витрати. Цей набір алгоритмів ілюструє, що важливо спочатку зрозуміти цілі паралельного аналізу алгоритму і використовувати відповідні метрики. Це тому, що використання різних метрик часто може призвести до різних суперечливих результатів. Запропоновано також ряд інших показників масштабованості паралельних систем. Ці показники спеціально підходять до різних системних вимог. Кілька показників масштабованості вважають обмеженнями для фізичних архітектур. У багатьох додатках максимальний розмір задачі обмежується не часом ефективності чи базовими моделями, а пам'яттю, наявною в апараті. У таких випадках метрики роблять припущення щодо функції зростання доступної пам'яті та оцінюють, як змінюється продуктивність паралельної системи при такому масштабуванні. Далі ми розглянемо кілька пов'язаних з цими показниками прикладів в різних паралельних програмах. Масштабоване прискорення. Цей показник визначається як прискорення, отримане, коли розмір задачі лінійно збільшується з кількістю елементів обробки. Якщо крива масштабованого прискорення близька до лінійної щодо кількості елементів обробки, то паралельна система вважається масштабованою. Ця метрика пов'язана з ісоефективністю. Якщо паралельний алгоритм, що розглядається, має лінійну або майже лінійну функцію ісоефективності. У такому випадку метрика масштабованого прискорення забезпечує результати, дуже близькі до результатів аналізу ізоефективності. І масштабоване прискорення є лінійним або майже лінійним щодо кількості елементів обробки. Для паралельних систем з значно гіршими коефіцієнтами ефективності результати представлені двома показниками. Вони можуть бути абсолютно різними. В цьому випадку крива масштабування прискорення та кількість обробних елементів є підлінійною.
послідовний дріб F. Це експериментально визначений серійний дріб F може бути використаний для кількісної оцінки продуктивності паралельної системи щодо задачі фіксованого розміру. Менше значення F краще, оскільки вони призводять до вищої ефективності. Якщо F зростає із числом елементів обробки, то це розглядається як показник зростання накладних витрат на зв'язок, отже показник поганої масштабованості. На додаток до цих показників в літературі пропонується ряд інших показників ефективності. Відомості про них можна дізнатися в пункті бібліографія та літературних джерел. Отже, підіб'ємо підсумки. На цій секції ми працювали загальні відомості про аналітичне моделювання паралельних програм, дізналися про джерела витрат під час виконання паралельних програм, вплив гранулярності на продуктивність, масштабованість паралельних систем, ознайомилися з принципами асимптотичного аналізу паралельних систем, то дослідили поняття мінімального та мінімально-оптимального часу. Для більш детального ознайомлення з матеріалів, для тих, хто бажає, рекомендую переглянути пункт 5.8 бібліографічні ремарки на дистанційному курсі і проблеми, де є різні задачі, що базуються на матеріалі сьогоднішньої лекції. І це на сьогодні все. Дякую за увагу.